Я вітаю усіх із початком робочого тижня. Настав час дізнатися про найголовніші події понеділка. У студії працює Олександра Балух. Що ж для вас підготували журналісти М-студіо? Дивіться далі. Балотуються. Скоро вибори. Квартира прокурору. Розгорівся скандал. Врятувати за будь-яку ціну. Благодійний аукціон. Рай для туристів. Сакури на старті. Вершина Карпат. Закриття сезону. Архієрейське богослужіння. Хресна хода. Великодні кошики. Лозоплетіння. День здоров'я. Депресія як захворювання. За минулу добу бойовики 44 рази відкривали вогонь по українських позиціях у зоні АТО. У результаті двоє військових отримали поранення. Найбільшу кількість обстрілів зафіксовано на Приморському напрямку. У районі Новотроїцького бойовики били із мінометів, протитанкових гранатометів і озброєння БМП. На Донецькому напрямку обстріляні українські позиції у Новогригорівці. Із протитанкових гранатометів і кулеметів великого калібру бойовики били по силах АТО в Авдіївці та шахті «Бутівка». Народні депутати від радикальної партії прибули на засідання Нацкомісії з питання регулювання ринку енергетики і змусили її керівництво скасувати абонплату за користування газовими мережами, яка була запроваджена із 1 квітня. Виступаючи перед керівництвом НКРКП, Ляшко наголосив, цитую, «Ваше рішення про встановлення абонплати за лічильники дає можливість олігархам покласти собі в кишені щороку 24 мільярди гривень. Ми вимагаємо повернути до державної власності газорозподільчі мережі, аби кошти від користування ними йшли у кишені українців, а не олігархів, які у змові. Також ми вимагаємо скасувати абонплату за лічильники, за якою українці сплачуватимуть за газ набагато більше. Такі вимоги ми поставили перед урядом, тепер ставимо перед НКРКП», – підкреслив політик. Після виступу Олега Ляшка Нацкомісія прийняла рішення про скасування абонплати за лічильники, повідомляє прес-служба політика. Якби люди не піднялися, якби не дотиснули, ніхто б нічого не скасував. Поясніть, скасували? Так, рішення скасовано. Рішення про абонплату, яким із 1 квітня запроваджувалася абонплата, скасовано. Наступне, що має бути зроблено, переглянута ціна на газ. Тому що 7 тисяч гривень за 1000 кубів газу – це дорого. Я хочу привітати українців, що всі спільно ми добилися, щоб рішення по абонплаті було скасовано. Реальна ціна на газ – 3,5. Половиною тисячу гривень за тисячу кубів, а не 7 тисяч гривень, як сьогодні. Тому те, що ми сьогодні добилися, надзвичайно важливо, що людей з 1 квітня не почнуть грабувати. Додаткова плата за абонплату 150, 200, 300 гривень з кожної сім'ї. Де люди візьмуть ці гроші? Народний депутат зазначив, що це перший крок до припинення корупції на газовому ринку України. Національна комісія держрегулювання енергетики і комунальних послуг скасувала своє рішення про введення абонплати за газ. Таке рішення регулятор ухвалив на засіданні в понеділок 10 квітня. Як повідомлялося, регулятор призупиняє своє попереднє рішення, аби уникнути збільшення витрат споживачів на послугу. Комісія обіцяла доопрацювати своє рішення та провести додаткові консультації з Кабінетом міністрів щодо збільшення субсидій на послуги із транспортування та розподілу газу. Нагадаємо, раніше Нацкомісія з державного регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг затвердила розмір абонентської плати за підключення до системи газопостачання. Плату з 1 квітня повинні були платити споживачі щомісяця, незалежно від фактичного обсягу споживання. Валерія Гонтарєва йде у відставку із посади голови Національного банку із 10 травня. Про це вона офіційно заявила на брифінгу 10 квітня. Згідно із законодавством, тепер відставку голови НБУ має погодити президент та проголосувати Верховна Рада. Гонтарєва наголосила, що ніяких змін у плані правління найближчим часом не відбудеться. Так само не відбудеться і змін у політиці Центрального банку, а це плаваючий валютний курс, інфляційне таргетування, сучасний Центральний банк, додала вона. Напередодні в інтерв'ю Гонтарєва заявила, що повністю виконала своє завдання, а про нові посади поки не думає, оскільки вона хоче відпочити. Говорячи про свого наступника, висловила впевненість, що це буде дійсно гідний номінант – професіонал, банкір, технократ, не політик. Вона додала, що уже запропонувала президентові кілька кандидатур, однак кого саме – не назвала.
А вже після пасхальних свят закарпатців чекають вибори. Наприкінці квітня обиратимуть голів та депутатів у Перечинську та Іршавську об'єднані територіальні громади. Своїх кандидатів у депутатське крісло Перечина уже представили і окремі політичні сили. Деталі у сюжеті. Партія Валентина Наливайченка «Справедливість» представила своїх кандидатів на вибори у Перечинську територіальну громаду. Голова обласного осередку політичної сили каже, це люди політично не заангажовані і готові боротися за інтереси громади. Формуючи партійну нашу організацію, партію Валентина Наливайченка, партію «Справедливість», основне завдання у нас було – це молоді люди, які народилися в Україні своїми баченнями, знаючи не одну і не дві іноземні мови, розуміючи, що треба робити для того, щоб держава розвивалася, не маючи навіть в своєму пізнанні якоїсь тої системи, яка була побудована наприкінці і на початку України, наприкінці Радянського Союзу, на початку України, які мають амбіції, які хочуть добиватися, хочуть змінити все навколо себе. Владислав Панін розповів журналістам про основні принципи, якими керуватимуться, якщо вдасться перемогти у виборчих перегонах. Кажуть, розробили чітку програму, яка зосереджена, зокрема, на нагальних моментах. Це і питання по ЛХК в Перечину, з яким ми готові співпрацювати і з який так само готовий вирішувати проблеми, яким всім перечинцям і закарпатцям відомі. Це питання створення робочих місць, які для Перечина так само актуально. Демонополізація робочого ринку в цілому. Як ви всі знаєте, зараз об'єднана територіальна громада буде отримувати 60% від ПДФО. Для нас є пріоритетним завданням за ці роки, які, я надіюсь, ми прийдемо до влади, створити по максимуму робочих місць. Ремонтувати дороги дуже важливо. У команді переважно молоді люди. Середній вік – 30 років. Люди з галузі спорту, культури. Кажуть, готові працювати на благо жителів. Молоді не дають перспективи розвитку. Влад вже сказав, що у нас немає перспективи розвитку у якійсь роботі. У нас є проблеми, як і в кожному окрузі. Да? Я би хотів допомогти вирішити їхні проблеми. Нема ні води, ні каналізації. Люди мають дуже велику проблему. І попередні депутати, які обиралися з нашої вулиці, нічого не вирішили. Нагадаємо, вибори до об'єднаних громад на Перечинщині та Іршавщині відбудуться 30 квітня. Міжнародна агенція із контролю за повітряним транспортом, що знаходиться у Кьольні, більше 30 разів зверталася до українського аероруху із вимогою проведення аудиту у аеропорті Ужгород. У результаті жодної відповіді від українських чиновників не було. Про це в інтерв'ю журналістам «Студіо» заявив голова Закарпатської ОДА. На цій нараді відкрили очі самому міністру, що вони около 30 раз самі зверталися до аероруху провести аудит. Тінь на 30 не дали жодної відповіді. Розмова була дуже серйозна. Які шляхи, і ми бачимо, і міністр, тому що вже тут надії, як вони ховали інформацію від свого міністра, то вони будуть нам допомогти. Я розумію, чому вони бояться. Стара апаратура, не було технічного переоснащення. Геннадій Москаль каже, обговорювали різні варіанти відновлення роботи аеропорту. Це і встановлення системи GPS-навігації у літаках, і створення окремої юридичної особи. Один із виходів із цієї ситуації – відокремити Ужгородський аеропорт від українського аероруху. Зробити комунальну структуру «Ужгородський аерорух». Ми забираємо, обласна рада і адміністрація, аерорух забираємо і робимо його разом з аеропортом комунальну власність. І тоді у нас розв'язані руки, і ми самі домовляємося, самі шукаємо контакти. Він дійсно хоче нам допомогти, але я так зрозумів, що 30 уже якийсь 8-й чи 9-й раз писати в Київ він вже не хоче. Він каже, нас просто ігнорують, з нами не хочуть йти. А без нього Словаччина нічого не зробить. А чи запрацює міжнародний аеропорт Ужгород та, власне, якими будуть результати переговорів у Кьольні, розкажемо у наступних випусках новин.
В Ужгороді розгорівся скандал. Навколо рішення міської влади передати у власність слідчому прокурору області квартиру. Наші журналісти поспілкувалися із головним героєм цієї історії і були у цьому славнозвісному помешканні. Уже готові розповісти вам основні подробиці справи. Помешкання для слідчого прокурора Закарпатської обласної прокуратури, що в історичному центрі Ужгорода, останніми днями викликало жваву дискусію як в соціальних мережах, так і у ЗМІ. Справа у передачі Ужгородською міською радою службової квартири за адресою вулиця Волошина, 24А, слідчому прокурору. Такі дії з боку мерії окремими активістами та депутатами міської ради були оцінені як спроба, так би мовити, налагодити дружні стосунки з органами прокуратури. Зрештою, останні вирішили розставити всі крапки над «і» та запросили журналістів відвідати помешкання. Провів нас туди сам прокурор, якому і була передана квартира. Були відповідно подані клопотання прокурора області про виділення службового житла, зокрема мені. Це рішення було прийнято 31 березня, про що мене було повідомлено. Що за житлом мені не повідомили, сказали, що є ордер, є службова квартира, можна вселятися. Наразі слідчий живе в одному із гуртожитків ЧОПа разом із дружиною та неповнолітнім сином. Задля проживання в Ужгороді, як цього потребує законодавство, вирішив стати на квартирний облік. Отримав ось цю квартиру. На жаль, зайти в неї ми не змогли. Тут по незрозумілій причині замінені двері, а ключів у прокурора від них немає. Однак збереглись фотографії. Слідчий відразу розповідає, проживати у помешканні неможливо. Його досить умовно можна назвати житлом, приміщення. Для того, щоб воно було перейшло у набуло статусу повноцінного житла, треба дуже добре попрацювати, вкласти немало грошей, сил і засобів. Порадившись з родиною, Іван Точок вирішив не вселятись в надану квартиру. Каже, занадто багато фінансових ресурсів потрібно, аби тут можна було жити. Чого не скажеш про багатоквартирний будинок, який знаходиться в декількох метрах та фігурує на фотографіях у соціальних мережах. Досить таки активно обговорювалося це питання. Різні версії висувалися, гарну картинку, але невірно показали. Познімали дуже гарне облаштоване житло із гарним фасадом, ремонтом і так далі. Трошки помилилися на метрів 200, може. Чому ж ми не змогли зайти в квартиру, слідчий не розуміє. Каже, нових дверей ще декілька днів тут не було. Лише висловлює припущення, до цього тут проживав одинокий пенсіонер. Однак, як тільки квартира, яка знаходиться в комунальній власності, позбулась свого господаря, відразу з'явились далекі родичі, які заявляють на свої права щодо помешкання. Прикордонники Мукачівського загону запобігли спробі незаконного переміщення через кордон тютюнових виробів. Військовослужбовці відділу прикордонної служби «Ділове» під час патрулювання зафіксували групу невідомих осіб, які рухалися у бік державного кордону з пакунками, ймовірно, контрабандної тютюнової продукції. Згодом під час огляду місцевості виявили 6 пакунків із цигарками. 2820 пачок сигарет доставили до прикордонного підрозділу. Врятувати за будь-яку ціну. У залі засідань Мукачівської міської ради відбувся аукціон, на якому намагалися допомогти 5-річній Вероніці, що страждає на нейробластому. Збирали гроші волонтери. На заході побували і наші журналісти, які розкажуть більше у наступному сюжеті. Горе не обирає людей ні за віком, ні за віросповіданням. Воно просто трапляється. Ми вже неодноразово розповідали про маленьку Вероніку, на долю якої випало дуже важке випробування. У свої 5 вона захворіла на нейропластому. Наразі потрібна надскладна операція, яку в Україні зробити просто не можуть. 10 тисяч умовних одиниць – ціна здоров'я, а можливо і життя дитини. Тому небайдужі люди якомога швидше намагаються зібрати ці кошти. Ми дізналися, що у дівчинки погіршення і треба терміново оперувати. Дівчинка була в київській клініці, там, на жаль, відмовили проводити операцію. І настільки прогресує хвороба, що велику суму коштів нам потрібно було зібрати дуже зжаті сроки. Тому за місяць ми зібрали вже на сьогоднішній день понад 30 тисяч гривень. І на сьогоднішньому аукціоні були зібрані кошти також, які будуть передані дитині для операції. Аби допомогти дитині, в Мукачеві організували благодійний аукціон. Провели його в залі засідань Мукачівської міської ради. Щоб зібрати гроші для виробництва,
Вероніки із села Карецьки художники, любителі хендмейду та звичайні люди представили свої роботи на продаж. Могли подивитися, Єста граємо раз, то далі. Зокрема, на акції було представлено більше десятка полотен. Натюрморт народного художника України Івана Бровді, пекучки Лариси Бровді, маки Тетяни Дешко, сакура Тетяни Мучички, калина у кошику Тетяни Рибар, українка, автор Вадим Бакалов та інші. Сьогодні насправді було представлено дуже багато робіт закарпатських митців. Це і народні художники, це і лауреати різних конкурсів, фестивалів, письменники. Багато майстринь хендмейду прийняли участь. Були представлені роботи з натурального каменю, прикраси, дизайнерські сукні. Дуже багато робіт. Деякі роботи продавалися на ярмарку, деякі роботи ми виставляли як лоти. Було більше, ніж 40 лотів сьогодні представлено. В день аукціону торгували не лише предметами мистецтва. Декого зацікавили подарункові сертифікати на фотосесію, комусь до вподоби були сертифікати на відвідання ресторану або дантиста. Мы очень переживали за количество гостей, но остались довольны, потому что зал был почти полный. Загалом під час аукціону волонтерам вдалося зібрати 53 650 гривень. На жаль, цього замало, адже разом із зібраними до акції грошима виходить лише 80. А цього занадто мало для операції. Для тих, хто зрештою бажає вплинути на ситуацію і хоче допомогти, може звертатися на телеканал М-студіо. На кордоні висаджували ліс. Представники влади та ЗМІ долучилися до акції «Майбутнє лісу у твоїх руках», аби привернути до доброї справи лісівників в ім'я збереження екологічного балансу лісів Карпат. Більше у наступному сюжеті. Перед посадкою традиційний інструктаж. Ділянку для лісовідновлення обрали заздалегідь, тож територію до заселення молодих дерев добре підготували. Ділянка очищена. Враховуючи те, що тут природні поновлення бука і достатньо непогане природні поновлення, на цій ділянці буде висаджено 900 штук по проєкту лісових культур, 900 штук саджанців, скажімо, лісотурюючих пород. Це модрина, ялиця, дуб. То ми хочемо тут створити мішане насадження, яке більш стійке. Озброївшись рукавицями та сапками, усі гуртом приступили до роботи. Бачите, ділянка вітрувальна. Це був вітрувал 16-го року. Площа ділянки 1,8 гектара, і там приблизно 350 дерев було суцільно повалено вітром. Ділянку потрібно було терміново розчищати, поки там не завелися шкідники і хвороби лісу. Ділянка була розроблена до кінця минулого року. До заходу, який проходить в рамках акції «Майбутнє лісу в твоїх руках», цього разу долучилось керівництво області, начальники управлінь та держслужбовці. Чиновники кажуть, із лопатами в руках почувають себе не гірше, ніж у владних кабінетах. Абсолютно. Це нормальна звичка, тому що я в селі народився, кругом був ліс. Зараз живу в селі, кругом ліс, так що якихось проблем у мене з фізичною працею немає. Добре зволожений ґрунт максимально сприятиме, аби усі саджанці прижились, кажуть лісівники. Ну а вчити, як правильно садити дерева, вже нікого не потрібно. Більшість у таких заходах участь беруть не вперше. Це дуже прекрасне дерево, яке тут вивчено науково, що воно тут приростеться і буде через пару років прекрасним. Це корінь. На корінь, так як це бачите, яка хороша глина. Тут не треба, бо тут вона практично лісова глина. Придавлюється корінь, щоб він і гарно загрібається, і для безпеки після ставиться колишок, щоб поки воно приживеться, щоб гарно трималося. І вітер йому не помішав. І щоб ніхто його практично, мабуть, случайно не наступив. Залюбки дорослим допомагають і діти. Школярі добре розуміють, ліси варто берегти та охороняти. Я вперше сиділа сьогодні дерево. Мені полюбиться. Я люблю доглядати за природою. Це мені задоволення дає. Я буду оберігати ці дерева, тому що вони дуже приємні, дають нам кисень, приємно приходити сюди. Без лісовідновлення неможливий розвиток і деревообробної галузі, яка, до слова, має на Закарпатті усі шанси набрати міцні обороти. Ми завдяки спільним зусиллям починаємо відновлювати глибоку переробку деревини на території Закарпаття. Ви знаєте, що ми спільно приймали рішення про заборону вивезення лісу із території Закарпаття, приймали звернення про
недопустимість скасування мораторію. Це і додаткові робочі місця, адже наші люди працюють тут, вони можуть заробляти кошти на утримання своїх сімей. Долучились учасники акції до посадки ялинок. Хоч до новорічних свят ще далеко, лісівники вже нині подбали про те, аби на території лісництва з'явились плантації цих вічнозелених дерев. Люди з доброю, чистою енергетикою, я в це вірю. І думаю, що сьогоднішня зустріч – це прекрасний вияв того, коли ми щось творимо корисне, добре, то воно буде мати і свої плоди. У період цвітіння сакур на Закарпатті з'їжджаються чимало туристів. Усі вони прагнуть побачити та сфотографуватися із японським дивом. Наразі цвітіння вишні тільки на старті. Наша ж знімальна група прогулялася найдовшою алеєю сакур у Хусті. Тож усі подробиці у наступному квіточому сюжеті. У Хусті вже почали квітнути сакури. Найдовша алея знаходиться на вулиці Августина Волошина. Наразі дерева вкриваються рожевими квітами, однак пік цвітіння буде дещо пізніше. Сакура, або ж як її ще називають, японська вишня – один з головних атрибутів туристичного Закарпаття. У Хуст їх активно почали завозити кілька років тому, тож тут переважно молоді дерева. Прийшла весна, значить прийшло тепло, прийшла радість. Лише приємні. Дуже подобається. Взагалі квіти люблю сильно. Я сам з Ужгорода. Подобається, звичайно. Дуже багато туристів приїжджає. Всі вже зараз готуються до цього, всі готелі заброньовані. Ну, гарно. Сакури – декоративні дерева під роду вишень, що не плодоносять. Однак під час цвітіння вони вкриваються рожевими тендітними квітами, що найбільше і малують око людини. Квіти, вони дуже гарні. Вони... А що знаєте про сакуру взагалі? Так, я знаю, що вони ростуть в Японії. Це дикі вишні, так кажуть. Не дуже багато знаю, але можу почитати в інтернеті. У більшості цікавлюся такими деревами. Руші, яблуні, а такими декоративними. У нас вдома є теж сакура декоративна. Ну, що я знаю, що вона красиво цвіте. І популярна в Закарпатті, бо я сама з Волині, у нас там немає такої вишні японської. Відомо, що сакура – символ Японії та японської культури. Японці здавна шанують цю рослину. З часів Мейдзі зображення сакури містяться на головних уборах учнів і військових, як показник рангу. В наш час використовується на гербах поліції та сили самооборони країни Сонця, що сходить. Крім того, сакура – традиційний символ жіночої молодості та краси. За прогнозами цього року, пік цвітіння припаде на Великдень. Щоб наше місто саме красиве. На Рахівщині відбувся Кубок «Вершина Карпат» із гірськолижного спорту. Любителі екстриму зібралися на курорті Драгобрат, аби поборотися за призові місця і, звісно, отримати за це заслужені нагороди. Як усе пройшло, бачили мої колеги. Кажете, весна на Закарпатті? Сакури цвітуть. Як бачите, урочище Драгобрат повністю засипало снігом, що тут по коліно. Ми знаходимося на горі Стіг, що на висоті 1707 метрів над рівнем моря. Температура повітря тут мінус 9 градусів, але відчувається як 17 морозу. До приїзду на Драгобрат ми вже також встигли зробити фото на фоні квітучих сакур, але за 250 кілометрів від них зима ще повновладна господарка. Та незважаючи на лютий вітер і мороз із вершини гори Стіг, відкриваються неймовірні краєвиди. Тут, як на долоні, чи не всі вершини українських Карпат. Довкола все засипано снігом. І хоч на календарі вже квітень, та на Рахівщині любителів активного відпочинку вистачає. Покататися на лижах сюди приїхало чимало місцевих і туристів. Доки тут лежатиме сніг, невідомо, та цими вихідними гірськолижний сезон на Драгобраті вже закрили, принаймні офіційно. Він стартував ще 4 місяці тому. Вже традиційно перед офіційним закриттям сезону тут відбулися змагання серед вихованців Ясінянської дитячої спортивної школи. Після турніру схили стіга облюбували і туристи, яких тут вистачало. Увечері ж із настанням темряви на всіх присутніх чекала феєрична програма. Після того, як Ратрак підготував трасу, ветерани гірськолижного спорту та інструктори із факелами в руках символічно спустилися з гори під спалахи салютів у небі. Це проводиться кожен рік, так як традиція, факельне шествие, закриття сезону на вершині Карпат. Присутні ж були приємно вражені побаченим.
минулого року не сприяли погодні умови і був сильний вітер, який тушив факела, а цього року все було просто чудово. Наступного дня програма була не менш насиченою, а охочих позмагатися за призові місця у кубку під назвою «Вершина Карпат 2017» було ще більше. Загалом у турнірі взяло участь 66 учасників із Рахівського району та Львівщини. Змагалися між собою діти віком від 6 до 15 років, а також ветерани гірськолижного спорту та інструктори. Показати кращі результати спортсмени мали нагоду із двох спроб. Андрастюк, Анастасія. Після запеклої боротьби настав час церемонії нагородження переможців, а їх було чимало. Між собою змагалися окремо хлопчики та дівчата у різних вікових категоріях. Наймолодшій власниці золота – 6, на лижах вона – 2 роки. Я вже давно каталась. Скільки років ти перший раз стала на лижах? 4 роки. Дмитро теж лише нещодавно опанував гірськолижний спорт, а сьогодні він вже на п'єдесталі із кубком лідера. Коли перші змагання в мене було, я був зайнятий в 3-тє місце. І тато сказав, що в мене піде цей спорт. І в мене пішов цей спорт. За золото змагався і професійний лижник, який присвятив спорту все своє життя. Займався з маленького, 6 років. Ну, здобув кандидата мастера спорту по горним лижам. Всі переможці змагань, окрім емоцій і вражень, отримали медалі, кубок «Вершина Карпат 2017» та цінні подарунки за підтримки народного депутата України Василя Патьовки. Змагання проводяться вже в 5-й раз, кубок «Вершина Карпат» за підтримки народного депутата Василя Васильовича Патьовки. Комплекс «Вершина Карпат». Кубок «Вершина Карпат» проводитимуть і наступного року. Організатори змагань закликають усіх охочих подавати заявки та брати участь. У Карпатах уже збирають перші весняні гриби. Сморчки, або їх ще називають зморшки, з'являються найшвидше, інколи навіть ще коли лежить сніг. Ці ранні гриби ростуть групами на відкритих сонячних лісових галявинах. І хоча у нас вони не надто популярні, у Європі це делікатес, а в Америці їх вважають другими після чорного трюфеля за смаковими якостями. У народі кажуть, що у жінок, які їдять ці гриби, зникають зморшки. Щорічно у шосту суботу перед Великоднього посту, або як її ще називають Лазарева субота, у селі Худліво, що на Ужгородщині, відбувається архієрейське богослужіння, кульмінацією якого стає хресна хода на гору на околиці села. Очиститись від гріхів сюди приходять не тільки місцеві, але й жителі інших районів області. На богослужіння побували і мої колеги, які розкажуть більше. Храм села Худліво, що в Ужгородському районі, кожного року запрошує всіх вірників відвідати архієрейське богослужіння, яке відбувається в шосту суботу Великоднього посту. В церковному календарі цей день присвячений Лазарю, якого Ісус воскресив із мертвих. А тому всі християни за день до вербної неділі згадують одне із найбільших чудес Христа. Адже Лазар вже декілька днів як був мертвий. Лазарева субота є дуже особлива. Фактично, Великий піст закінчується. Вчора ми закінчили Великий піст. В східній традиції нашій Великий піст завжди закінчується перед Лазаревою суботою. І потім, ніби продовженням цього посту є вже Великий тиждень, який ми називаємо Страсним тижнем. Після богослужіння люди разом із єпископом та духовенством вирушають хресною дорогою, яка вважається однією з найскладніших на Закарпатті. Розташована вона на околиці села на найвищій горі. Господи Ісусе, сьогодні знову пройдемо хресною дорогою, але нас просвітлює певність, що дорога не закінчується Христом, але веде далі до царства життя і радості. Для багатьох літніх людей здолати її вже не під силу. Однак всі йдуть, поки можуть. Адже хресна дорога для всіх присутніх вірників є дуже важливою в період Великого посту. Всі намагаються пройти нею та відчути на собі емоції та страждання, які відчув Ісус Христос, ідучи на вірну смерть. Ну, дуже я велика і допомагаю всім. Я вже тепер не можу туди вийти, бо я вже стара, але старалася, хотіла б, але вже не можу, вже з палкою йду. Дуже, дуже багато людей потім приходить. І всі отримують зцілення навіть, бо все красна дорога, то велика. Ми відвідуємо і йдемо
видно, де доки Бог поможе, та там ідемо. Це на п'яту, це на дев'яту стацію. Для мене це як Ісус мучився, для мене ці його гріхи, переживання, муки, що він прийшов заради нас, людей. Я відвідую, їду до останньої стації з братом, тут стоїть. Для мене так, ну, як відчайдуще за гріхи, які Христос нас пережив. Прийшли дуже благодатне місце, дуже гарне. Не знаю, побачимо, як ми думаємо, що дійдемо до, не знаю, чи далеко йти. Ну, діти готові, діти ждуть вже. Кажуть, коли підемо. У Лазареву суботу хресна дорога також відбулася і в інших греко-католицьких храмах області. Із Тячівщини на фронт відправили 30 тонн великодніх гостинців. Вантаж здебільшого складається із пасхальних подарунків для українських бійців та мирних жителів. А також необхідної гумдопомоги, матеріальних засобів, пиломатеріалів для відновлення соціальних закладів та військових частин, які наразі дислокуються на передовій. Вантаж прямує у Луганську та Донецьку області, в населені пункти Золоте, Попасну, Красногорівку тощо. Також мають намір навідатися до бійців 128-ї бригади, які знаходяться на полігоні у Рівному. Очолює поїздку волонтер і радник голови РДА з питань АТО Віталій Богдан. Про закарпатське село поблизу Хуста знають чи не в усій країні. І за столиці лозоплетіння. Особливе розмаїття тут саме великодніх кошиків. Щороку вигадують нові родзинки у дизайні святкових кошарок. Вишукане плетиво, оздоблення зубчиками, виплітання візерунків, поєднання різнобарвних прутиків в одному виробі. А ще виготовляють кольорові кошики зі стрічками, квітами та мережевом. Більше про мистецтво лозоплетіння у сюжеті Анни Тофт. Як відомо, столицею лозоплетіння називають село Іза Хуського району. І не дарма, адже місцеві селяни плетуть унікальні вироби із лози. Але найбільше вони спеціалізуються на пасхальних кошиках. Тому саме сьогодні, готуючись до Великодня, ми завітали в це село, аби показати вам ексклюзивні великодні кошики. Кошики на будь-який вибір та смак. Пасхальні атрибути у селі Іза виготовляє кожна родина. Вздовж цієї вулиці в селі біля кожного будинку можна побачити безліч найрізноманітніших виробів із лози, які місцеві продають не лише по всій Україні, а й за кордоном. Пасхальні ж кошики ізяни починають виготовляти задовго до Великодня. Місцеві селяни самі вирощують лозу для своїх виробів. Опісля гілки дерев зрізують та парять. Далі кожну гілочку треба обчистити від лушпиння. Праця надзвичайно важка. Бачите, вона зараз, яка лозинка. А якщо вже її почистити, бачите, вона вже все. Коротше, ми лозинку садимо, варимо, паримо і з цього живемо. Корзини починають плести одразу після Різдва. Напевно, немає такого місця в Україні, де б не продавали ізянські кошики. За границю везуть кошики, в Чехословакію, в Венгрію. Наших кошиків везде. Навіть самі, які є самі далекі місця за границею, і там наші кошики. Різної форми, кольору, із цілих гілочок верби, парених та колотих, різної техніки плетіння. Вибір великодніх корзин надзвичайно великий. Залежить від цього і ціна. Найдешевші для дітей коштують 30 гривень. Для дорослих можуть сягнути 200 і більше. Тож кожен може обрати той кошик, який найбільше до душі. 7 квітня світ відзначав День здоров'я. Цього року він присвячений проблемам психічного здоров'я. Із цієї нагоди в Ужгороді психотерапевти розповіли журналістам про депресію, яку фахівці вважають сучасною хворобою людства. Що ж таке депресія та як її позбутись? Поради фахівців у наступному сюжеті. Кількість людей з депресією або ж психоемоційними розладами з кожним роком збільшується. Психотерапевти пов'язують це як із соціально-економічною ситуацією в країні, так і стосунками в сім'ї та на роботі. Останнім часом у закарпатців активно проявляється помірно тривожно-депресивний розлад, з яким останні не поспішають звертатися до фахівців, що в подальшому негативно відображається на загальному стані здоров'я. Що ми насправді більше почали на соціальні фактори звертати увагу і дещо знецінюючи відноситися як до здорового способу життя, так, чесно кажучи, і до свого психічного стану здоров'я, на мою точку зору. І тому до мене попадають вже, як і до моїх колег, насправді більше вже пацієнтів, котрі мають помірну і важку форму тривожно-депресивного розладу і депресивного.
Психологи кажуть, сьогодні депресія може з'явитись не тільки в дорослої людини, але й у підлітків та навіть дітей дошкільного та шкільного віку. Це пов'язано в першу чергу із вихованням дитини. Психологи наголошують на негативному впливі сучасних технологій, гаджетів, комп'ютерних ігор, різного роду інтернет-квестів, які дуже впливають на ще не до кінця сформовану дитячу психіку. Тому в школах запроваджені спеціальні методичні курси психолога. Всі психологи нашого міста Ужгорода мають відповідні методики, і на цих методиках ми виявляємо тривожність дітей. В листопаді місяці проводиться по всіх закладах методика на виявлення тривожності у дітей. Згідно із дослідженням американських вчених, 15% пацієнтів, у яких виявлена глибока депресія, закінчують життя самогубством. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, до 2020 року ця недуга вийде на перше місце з інвалідизації через захворювання. Для вітчизняних психологів було несподіванкою і інше дослідження, мета якого – виявити найщасливіших людей серед країн світу та тих, які страждають на депресію. Його результати здивують кожного. Психологи зробили дослідження, пробували в усьому світі зробити вираження щастя, що означає щастя для любої людини. І ви здивуєтеся теж, як і здивувалася я, що виявилося, що в світі найбільш щасливі люди – це жителі Коста-Ріки, Гондураса, Пуерто-Ріки і так далі. На 95-9 місці – жителі Франції і Данії. США – жителі на 150-му місці по відчуттю щастя. Аби не стати жертвою депресії, фахівці радять побільше проводити час із рідними та близькими, обмінюватись із ними роздумами та переживаннями, не замикатись в собі. Адже вилікувати депресію не так і просто. Подекуди психологам на це потрібно не один місяць або ж навіть рік. Міжнародний день ромів, що традиційно святкують 8 квітня, на Закарпатті відзначили яскравим дійством у центрі Ужгорода. Представники ромської національності співали народні пісні та виконували національні танці. Відтак, у центрі міста вони вшанували пам'ять своїх померлих предків, спустивши на воду віночки зі свічками. Худа завершилася на площі біля облмуздрамтеатру. Там роми готували традиційну їжу та напої і пригощали ними усіх охочих. Привітати людей зі святом прийшли і представники обласної та міської влад. Ось таким було останнє повідомлення у часі понеділка. А що на вас чекає завтра – дивіться з анонсу. Скандальна справа, рішення суду, особливий ювілей, привітали бабусю, давнє ремесло, розвиток на Закарпатті. На цьому я ставлю крапку. Дякую, що довіряєте та залишаєтеся із нашим телеканалом. Любіть себе та своїх рідних. Бувайте!